Працівники міліції затримали двох мешканців області, які займались виготовленням та збутом підроблених спиртних напоїв. За ними слідкували кілька місяців. Затримані зуміли організувати роботу декількох цехів, де виготовляли та зберігали фальсифікат. Здійснивши більше 10 обшуків разом з обладнанням, правоохоронцями було знайдено усю документацію та бухгалтерію підпільного виробництва. Наразі міліціонери з'ясовують усі факти даної справи, кількість осіб, які причетні до незаконної діяльності. Були вилучені так під час обшуку грошові кошти в сумі понад 300 тисяч гривень. Також валютні цінності. Ну і було, крім того, значить, вилучено етикетки, корки, склотара, засоби для закручування і виготовлення горілчаних виробів. Правоохоронці закликають усіх мешканців області повідомляти про факти незаконного виготовлення спиртних напоїв та, купуючи горілчані вироби, бути обережними, адже можна придбати підробку. Найважливіше, перше, це, допустим, це є цінова політика, допустим, зовнішній вигляд. На сьогоднішній день ми знаємо, що, допустимо, в державі піднято акцизний збір, горілчані вироби, відповідно, допустимо, подорожали, і це якраз стало стимулом для оцих громадян України, які почали займатися незаконною діяльністю з метою особистого обагачення, в першу чергу, а по-друге, з метою збуту фальсифікованих виробів. З початку року працівниками органів внутрішніх справ вилучено та конфісковано більше 4 тисяч літрів етилового спирту, більше 35 тисяч пляшок фальсифікату.